До уваги вінничан та жителів Вінницького району. Завтра у Стрижевці підриватимуть кар'єр. Протягом дня 9 листопада буде проведено запланований вибух на родовищі, дрібнитимуть скальні породи. Попереджаючи про вибух, підприємство використає наступні звукові сигнали. Один довгий перед початком заряджання, два довгих безпосередньо перед вибухом, три коротких після завершення вибухових робіт. Жителі Вінниці та району просять зберігати спокій у разі почутих вибухів.